День вшанування пам'яті тих, хто заговорив про наболіле. Українці вийшли на Майдан на мирне зібрання. Так почалась тривала боротьба проти диктаторського режиму. Саме 21 листопада 2013 року відбулися перші протестні акції української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію та скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Герої революції гідності боролися за нове життя, яке можна було досягнути шляхом проведення всебічних реформ. Проте системне реформування держави, яке обіцяли політики зі сцени Майдану, так і не було втілене в реальність. Одним із гасел активістів Євромайдану було «Єдина Україна», яке тоді мало щодо другорядний характер, однак воно виявилося пророчим. Ми отримали єдність духовну, однак втратили єдність територіальну. Відстоювання гідності та свободи коштувало багатьох життів українських патріотів. 106 людей були вбиті і понад 2000 поранені. А навесні 2014 року розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася окупацією Криму та окремих територій Донецької та Луганської областей. Цього року це свято набуло особливого значення. Адже тисячі українців зі зброєю в руках вже 9 місяців доводять, що нашу гідність не зламати, а свободу не відібрати. Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо. Але всі разом ми довели і продовжуємо доводити, що гідність та свобода для нас – свято. Це залишилось незмінним. І всі побачили, на що здатні українці. Всі побачили, які у нас захисники і захисниці. Як можна дати відсіч одній з найбільших армій світу і стати однією з найкращих армій світу. Хтось каже, звучить гучно. Так, наше військо звучить гучно. І останні 8 років, і останні 9 місяців, коли до загартованих бійців приєднуються музиканти, актори, олімпійські чемпіони, айтішники, науковці, бізнесмени. Сотні тисяч українців, які не сіли в літак, а стали в чергу до військомату і пліч-о-пліч, стали на захист нашої мрії на віки вільної України. І всі побачили, на що здатні наші цивільні, всі побачили, які у нас громадяни, як можна ставати живою стіною на шляху військових колон окупанта, голіруч сприйняти і розвертати ворожі танки і БТРи, попри постріли і шумові гранати виходити на мітинги в окупації, берегти український прапор і дочекатись ЗСУ. Бо здаватись українці не звикли, тому що мають гідність, а тому свободу. Це залишається незмінним. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День гідності і свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали 30-річчя Незалежності України і там, де ми відзначимо День перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні я скажу про важливе, про головне, те, що залишилось незмінним і залишиться незмінним. Українці щодня стоять на захисті своєї свободи, мужньо протистоять тим, хто на неї зазіхає. Як 2004-2013, так і сьогодні наш народ не мовчить. Адже ми не інертне суспільство, а нація – вільних та нескорених. Зараз кожен бореться на своєму фронті. Зазнаємо і втрат. Найкращі сини гинуть у цій боротьбі. Ми ніколи не повинні забувати, якою ціною нашому народові далася свобода. І через роки, десятиліття,
століття у наших серцях повинна жити пам'ять та вдячність про тих людей, які не побоялися протистояти режиму. Адже Майдан навчив нас, як це бути українцями. Великий внесок зробили вони в нашу свободу, в нашу незалежність, а тепер наші ЗСУ борються за ту незалежність і виборють її до самого кінця, поки не буде в нас мир, спокій. Всі молоді, яка зазнали, і то треба, то має бути в душі, в пам'яті на все. Піти до церкви помолитися. Вони поклали життя своє, ну дітей вже треба привчати, щоб вони шанували пам'ять, щоб вони, це історія, щоб вони знали наших героїв. Щороку українці вшановують пам'ять героїв Майдану, запалюють свічки та покладають квіти до меморіалів, аби віддати шану та вкотре подякувати за скоєні подвиги. Важливо пам'ятати, що саме сьогодні, саме з 21 числа почалась революція гідності, саме з події, яка сталася на Майдані, коли побили студентів, і молодь розпочала цей рух, рух до визволення, до проєвропейського шляху, який ми обрали вже давним-давно, ще з 2004 року, це важливо. І важливо пам'ятати такі події, адже ми сьогодні виборюємо свою незалежність, і наша молодь сьогодні вже на фронті. Це такий історичний момент, який потрібно пам'ятати і віддавати шану постійно. Українська нація століттями демонструє, що вона гідна свободи. Ми вистояли на Майдані, переможемо і у війні. Ми заплатили і продовжуємо платити за нашу свободу велику ціну. Проте ми ніколи не забудемо тих, хто віддав за рідну землю власне життя. Хто боронить батьківщину як на землі, так і на небі. Ми не забудемо ваші обличчя. Ви гідні, аби про вас пам'ятали. Адже, як звучить народна мудрість, лиш той життя й свободи вартий, хто йде щодня за них у бій.